Якщо не проти, я прочитаю зразу думках, а потім його оголошу. Ніщо йому не допоможе, якщо тільки він сам не зможе собі допомогти. Клейт рано це зрозумів. Ну, оскільки ми відповідаємо за кожен наш вчинок, і також ми приймаємо рішення самостійно в своєму житті, від наших рішень залежить, чи ми будемо лінуватись, тому що якщо ми вибираємо лінь, це також наше рішення. Бо я погоджуюсь з тим на 100%. І чим раніше ми це зрозуміємо, присвоїмо, тим швидше ми будемо допомагати собі позитивно керувати своїм життям. Ого, красиво ти. Я там з дорогими машинами сижу. А ти чоловік реально. Ну, це чисто підтвердження цих слів, якби я нічого нового не придумав, просто думаю трошки більше писав. Це моє бачення. Тут, можливо, хтось щось додати хоче. Абсолютно. Без коментарів. Давай.